Добрий вечір, Славутич. Сьогодні у нас в гостях тимчасово виконуючий обов'язки директора УЖКХ Андрій Владимирович Пазняк. Андрій Владимирович, я розумію, ви дуже зайнятий чоловік. Вот. Ну, ми з вами зустрічаємося практично вперше. Останній раз отчет був, по-моєму, так? Да, якщо... ще до війни. Ще до війни. Звіти, плани. Да. Звіти. А от тут ви чуть ли не герой вообще очень многих вопросов к мэру, и на которые ни мэр, ни я никак не могли найти ответа. Надеюсь, что сегодня мы на них на все відповісте, так? Ну, будем намагатись надати відповідь. От дивіться, Чернігівобленерго неодноразово каже, що вони ніяких відносин до графіки немає, що всі відносини КП УЖКХ. Так це дійсно так чи ні? Ні, насправді це не так, тому що, можливо, більшість мешканців Славутича знає, що за нашою центральною котельною розміщена підстанція 110 на 10 місто, і вона належить Чернігівобленерго. Тобто, працівники електроцеху КП УЖКХ жодного відношення до даної підстанції не мають, і вона перебуває на балансі Чернігівобленерго, і саме на цій підстанції відбувається вимкнення нас по групам, по ячейкам. Тобто ви можете тільки внутрі вже тих груп призводити якісь заміни, я так? Так, якщо КП УЖКХ і проводить якісь відключення по електроенергії, то це в обов'язковому порядку робиться через кол-центр по заявочці. Ми попереджуємо це в разі виконання або планових, або аварійних робіт на наших розподільчих внутрішніх електричних мережах. Але це, як правило, перерви до там 3-4 годин в електропостачанні, не більше. Жодних відносин з приводу відключення міста у ЖКХ немає. Це не наша міра відповідальності, ми не можемо відмикати місто. Ну, ротації ви можете проводити, ну, в рамках тої чи іної, ну, групи, я так розумію. Так, ротацію ми проводили вже один раз, в 28-29 грудня. Частина будинків, які починаючи з 10 жовтня по грудень місяць, постійно відмикались, там, де була технічна можливість. Ми провели невелику ротацію, перекинули їх на білу лінію об'єктів критичної інфраструктури, і в них тепер світло постійно. Відповідно, деяка частина будинків була переведена на ті лінії, які відмикаються відповідно по графікам. Також хочу зазначити, що багато мешканців ще задають питання, чому деякі будинки світяться постійно. Так. Це пов'язано з тим, що ми для економії електроенергії було прийнято рішення постачати гарячу воду в цьому опалювальному періоді. В зв'язку з цим, щоб в нас на ЦТП, на центральних теплових пунктах, не ставали насоси гарячої води і була можливість подавати гарячу воду в усі будинки, ну, на жаль, так мережі прокладені, що щоб працювала ЦТП, була гаряча водичка в деяких будинках. По цій лінії, відповідно, всі будинки також зі світлом постійно. Якщо ми перемкнемо цю лінію, то відповідно зникне гаряча вода, і весь квартал буде без гарячої води. Зокрема, яскравий приклад, там є далі в питаннях, це проспект Незалежності 11 і 13. Да, да, є. Це дві свічки, вони в нас постійно з електроенергією, тільки для того, щоб ці чотири висотні будинки були постійно з гарячою водою. Зрозумів. Ну, а ще буде, я розумію, що, ну, є питання, ви ізучаєте цю проблему, ще буде якась, ну, ротація найближчим часом? Так, по розпорядженню міської влади така ротація буде проводитись щомісяця. Ми аналізуємо наші технічні можливості, і в кінці січня буде проведено чергову ротацію, про це буде повідомлено. Ми напишемо, які будинки тепер будуть переключені. Переключені на другу групу. На іншу групу. Або вони по можливості попадуть на лінію критичної інфраструктури і будуть постійно за світлом. Ну, ви ж розумієте, що коли в сусіда постійно горить, то це жаба давить, це чисто українське таке прислів'я. Мені погано, але якщо у сусіду краще, то мені погано ще й більше. Ну, на жаль, в Україні є місця, де взагалі світла немає, тому в нас, в Славутичі, нам ще треба радіти, що воно є хоча б по графіку. Крім того, Чернігівобленерго нас запевнило, що ці відключення по групах, що ми повинні для себе саме головне засвоїти, що от у ці три години, в які
в нас по графіку світло повинно бути, воно завжди буде. Оці 6 годин, і в які світла не повинно бути, якщо немає дефіциту електричної енергії, світло в нас горить. Але ми повинні чітко знати свої групи і чекати, що в цей період часу в будь-який момент світло зникне. Розраховувати тільки на ці 3 години, які електроенергія повинна бути присутня. Ну, 6 годин – це точно дискомфортно, і особливо, коли випадає на денний час, а ще на вихідні, це повний дискомфорт. Не знаємо, що робити, і хазяйки, і я сам думаю, чи спати ложитись рано, чи ночі встати, чи щось. Це дискомфорт. На цьому ми нічого не зможемо робити. На жаль, ні, поки... Поки расисти так працюють. Хорошо. Ну, дивіться, ще таке питання. Ну, є адреса, я, мабуть, не буду їх перечисляти, де зовсім не виключається світло. Це інфраструктура, яка зв'язана з критичною інфраструктурою. Да. А є таке поняття, як гаражі. Вони теж підв'язані? Так, да, на жаль, в нас деякі гаражі знаходяться також на лінії критичної інфраструктури. Зокрема, це гаражі, що знаходяться біля нашого мосту. При в'їзді вони від іншої РП, тому ну, є в них електроенергія. Ну, я розумію. Ще один вопрос. А от ви сравнювали Чернігів обленерго як в Чернігові і як в нас? От. У них теж таке, от, що виключають не те, теж такі відбуваються, от, перетурбації, дзвонки, чому мене, чому не сусіда. І у них все нормально, у них графік ідеальний. Ну, зокрема, по місту Чернігову є також інформація, що в них також такі ж самі відключення. Угу. Але хочу зауважити те, що в місті Чернігові більше об'єктів критичної інфраструктури. Більше відповідно будинків приєднано до цих ліній, які не відмикаються. Тому по Чернігову ті будинки, які відмикаються, вони страждають ще більше. Є особисто в мене багато знайомих, в яких світло взагалі не по графіку, і вони іноді бувало світло і по 3 години на добу. Тому в нас по Славутичу дуже гарна ситуація. А з чим ще зв'язано? Наскільки я розумію, от як строїться дома, то електрика, вони повинні бути однакові. Там, от сусідні дома, вони одна електролінія, одна, вони повинні виключатися, мабуть, от, як в одній групі. Чи це так збудували Славутич, що отаке от у нас розноманіття в підключенні і відключенні? Так, да, насправді Славутич так, мережі в Славутичі так побудовані, що в нас можуть на одній підстанції бути будинки, зокрема, з різних кварталів. Тому, наприклад, яркий такий самий, це Добринінський 4, 5, 6, 7 і Білгородський 6, 7, 8. От щоб, наприклад, в нас постійно білгородські будинки були з світлом, то будуть всі добринінські зі світлом. Тому, от так, на жаль, побудовано. І плюс ще до того, що кожен будинок, як ми знаємо, має 2 уводи. Основний і другий резервний. Тому в залежності від якого вводу, на якому вводі зараз перебуває живлення будинку, він відповідно і формується по групам. Тому тут той перелік груп, який офіційно Чернігівобленерго виклало в себе на сайті, і він у нас розміщений, він не відповідає дійсності. З КП ЖКХ він не погоджувався. Жодного запиту від Чернігівобленерго. Скоріше за все, це просто технічна документація, старі схеми, як під'єднані будинки. Вони їх просто взяли, тому що окрім того, що групи з нами не погоджувались, з нами навіть не розглядався, не погоджувався графік аварійних відключень. Останнього разу графік погоджувався з містом у 18 чи 19 році. Даже так. Зрозуміло. А ви взагалі питались зв'язатись з ними, якось наладити відносини, чи підключали для цього мера? Може, якось налагодити так, щоб було розумно всім, щоб люди мали графік і бачили, що ось це мій дом відключається, а це відключення не буде. Чи це неможливо? Ми робимо все можливе.
постійно спілкуємося, особливо з підстанцією, коли там буває, що черговий персонал чи не ту групу вимкнув, не по своєму часу, чи ще інше. Ми, звичайно, звертаємо на це увагу. Їздили і в Чернігівобленерго, були і робочі візити, і просили, і розглянути ту можливість, що Славутич у нас з електроплитами без газу. Ну, на жаль, ситуація в державі така складна, що сказали, може бути ще гірше, тому... Тому радитись, тому що є. Тому що є. Єдине, що от графік оцей з групами, ну, ми будемо намагатися його надалі, ну, скажімо я розумію, так, що виправляти так, помилки. Корекція зокрема, там ще є таке цікаве в графіку позиція, це по Поліському кварталу, да, там, 1-14, там зазначені 1-11, такі 1-15. Позиції, це взагалі ще будівельні номери, коли ще будувались будинки, тому це ось просто помилка або описка, ну, і таких нюансів по цьому переліку по групам є досить багато ще. Тобто, ну, з вашої точки зору, ми рекомендували у минулу суботу, що взяти листочок, написати, коли у вас відключають світло, тобто реально, і зрівняти з графіком, який в нього є. І тоді ви будете точно знати, до якої групи ви відноситесь. Ну, я розумію, що це може зробити кожен, тому що людям це простіше зробити. Да, ну, своя квартира. На жаль, ми своїм електроцехом цього зробити не можемо. Ну, да, всі дома обійти. Всі дома обійти, а особливо останнім часом, коли в нас, слава Богу, в вечірні часи вже є світло, ми не можемо просто виявити ті будинки, в яких гаснуть, не гаснуть. Тим більше населення підготувалось, у деякого навіть при відключеному світлу у вікнах сяє, тому не зрозуміло, чи будинок світлом, чи без. А... Це можна поняти тільки ізнутрі, будучи внутрі, так? Да? Так, ну, з Поліським 1.11 ми розібрались, так, так, давайте, Талінський 6.5 відносяться до третьої групи, вимикають їх завжди по-різному. Правда, не зрозуміло, що значить по-різному. Може бути, люди мають на увазі, що довжи вимкнути в 2, вимикають в 2.15 або там в 3. Ну, вони, по ідеї, повинні вимикатися. Не може такого бути, щоб їх, можливо, вимикають по-різному тільки по часу. Ну, це я вже проговорив, тобто... 6-5 вони повинні відмикатись одночасно. Ну, здається так. Добринський 7-8 відсутні зовсім. Вони в графіку відсутні, але вони йдуть по першій групі і вони відмикаються. Перша група. Все. Внесемо зміни в наше запитання. Так. В якій групі відноситься котеджі Київського кварталу з нумерацією після 78-го? Я подивився напередодні нашої зустрічі, їх дійсно нема. То їх нема тих домів, так? Да? Ну, будинки такі є. Ну, на жаль, я, чесно, не готовий сьогодні відповісти на це питання, до якої вони групи відносяться. Я думаю, мешканці повинні самі, для себе визначитись. І було б дуже гарно, щоб надали свій коментар, написали нам, і ми поправили перелік. Ну, вам же теж дзвонять, я так розумію, да? Не тільки, що тебе бачать. Поступають, надає дзвінки. Найбільше дзвінки, які поступають? Ну, чому ви знову нас вимкнули? Тому що є такі прикрі випадки, що диспетчери Чернігів обленерго або Укренерго кажуть, що це не ми вас вимкнули, що вас вимкнуло КПУ ЖКХ, звертайтесь до них. Люди дзвонять, сваряться, але ж знов-таки повторюю, все місто Славутич відмикається на підстанції 110-10, яка належить Чернігівобленерго. Працівники електроцеху КПУ ЖКХ туди доступу не мають. Тобто ви можете робити тільки ротації, тобто виправляти ті помилки, які існують в цій схемі, для того, щоб ну, було краще і всі могли б відключатись. А взагалі, вони відповідають тим графікам, я розумію, вони відключають загальну мощність, вона повинна бути там. Відповідають якимось цифрам. Тобто, от, яке у вас переключення йде, ви замінюєте? Так, звичайно, ми перед проведенням ротації ми проводимо заміри. Заміри. Звичайно, ми порівнюємо, які будинки ми відмикаємо, наскільки збільшиться або зменшиться навантаження, оскільки в першу чергу ми ризикуємо тим, що ми можемо спалити власний трансформатор, перевантаживши його. Да, я розумію, тому ми це все ретельно перевіряємо, і якщо є така технічна можливість, то проводимо такі переключення. Ну, дивіться, у нас, я вам теж дав список тих домів, які не відключаються. Да, можливо, да. Можливо якось їх сократити, щоб, ну, ви ж розумієте, якщо в цих домах
інколи, хоч інколи буде виключатись, то іншим буде давати чуть більше електроенергії. Ну, опять же, за счет вашої ротації. Ви можете от якось з цими домами справитись, щоб ну, як би їх теж виключали? Всіх постійно відмикати не вийде, тому ми дійшли згоди, що будемо проводити ротацію. От цей перелічок будинків, які там, Незалежності 11-13, Поліський, буде ось проведена ротація в кінці місяця, ми подивимося, яка буде змога, і будемо дивитися. Зокрема, ось Чернігівський 2, оце 3, 8, 9, 12. Да. Вони там деякі будинки по ротації 28-29 грудня були переключені. У них світло є тепер постійно, тому що вони з 10 жовтня в них світло відмикалось кожного дня. Кожного дня, так. І також і по Бакинському, і по Тбілійському, аналогічно. А от дивіться, ще був випадок, ну, ви жалувалися, в частності, що хтось там самостійно став підключати свій будинок на другу лінію. Ви вже з цим розуміли, так, хто це робив? Так, хто крайній? Ну, я не хочу називати номери цих будинків. Будинки справді були такі знайдені, які самовільно відключення по їхній групі спускалися в підвали і переключались на інший вид. Але хочу зауважити, що це... Що страждає від цього? Ви перегружаєте лінію? Ми перегружаємо лінію, може згоріти трансформатор. І крім того, хочу попередити мешканців про те, що відповідно до інструкції про складання цих аварійних графіків відключень, там заборонено на відключених лініях проводити переключення на іншу лінію живлення. Тому що будь-який оператор, який відключає нас по групам, він кожного разу перед цим фіксує навантаження, яке на кожній лінії. І потім, коли він бачить, що на іншій лінії збільшується навантаження, то він має повне законне право попередити споживача і протягом 10 хвилин повністю відімкнути всю цю лінію. Тобто це буде постраждати інші дома. Тобто, може, ви для свого дому краще зробили, але постраждає щось інше. Да? Я так розумію. Хорошо, ротацію ми можемо робити щомісячно, скажімо так, у кінці кожного місяця, ну, щоб от не страдало ті дома. Ви ж бачите, які дома нам більше відключаються, які менше. Ну, щоб оте шестигодинне відключення, воно було не таке важке для всіх. Ну, точніше, якщо воно розподілиться між домами, то воно буде не таке важке. Так, ми вже плануємо наступну ротацію, я вже казав, в кінці січня. Попередню провели 28-29 грудня, і тепер щомісяць. По технічній можливості ми обов'язково будемо проводити ротацію. Ну, в першу чергу будемо намагатися підключати до постійної електроенергії по технічній можливості, бо не завжди вона є. Я розумію. Є проблеми в будинках невеликі, то будемо намагатися в першу чергу підключити ті будинки, які з 10 жовтня найбільше відмикалися. Знову ж таки, по технічній можливості. Я розумію. Ваше побажання словотичанам, ну, щоб вони, по-перше, до вас не дзвонили, і Чернігівобленерго не дзвонили, куди їм звертатись, ну, якщо от така критична ситуація, і вони кажуть, що от несправедливо до них це відносяться? В першу чергу, безпосередньо треба звертатись до Чернігівобленерго, які нас відмикають по графікам, по групам. Ну, якщо вже така загрозлива критична ситуація, то, звичайно, наша ДС завжди працює. Можна і нам зателефонувати. Ми, в своїй черги, будемо також телефонувати тоді на підстанцію, виясняти причини, чому не перемикають. Бо були такі випадки на цих вихідних, здається, на цих вихідних, коли відмикали одну ж групу. Два дні підряд, а інших не відмикали. Ну, є нюанси. Це людський фактор, на жаль, дехто помилився, дехто не глянув, що одних і тих же відімкнув. Ну, буває таке. А так, терпіння нам і перемоги, скоріше. Так, щоб у тих грошистів все закінчилося, їм нічого було бомбардувати наші такі важливі для нас об'єкти. Дякую вам, Андрій Володимирович, дякую і бажано, щоб у вас не було так багато дзвінків, ви ж бачили те, що нам пишуть, я вам показував. Нічого страшного, це наша робота. Це ваша робота, дякую. І вам, дякую теж, вам. І вам теж терпіння, тому що я розумію, що якщо щось не те, то вам дзвонить там, люба домохозяйка може вам подзвонити і спортить настроєння, так? Буває іноді, нічого. Буває.
Да, і ще одне зауваження. Якщо ви бачите, що вашого дому нема в той чи іншій групі, а ви вже зрозуміли, що ви відноситесь там до другої, до третьої чи до першої групи, пишіть у коментах, і ми виправимо і змінимо графік, і ви точно будете знати, що, як і коли. Ну, ви ж розумієте, що відключають не в нашому місті, а десь там. І ще у мене таке зауваження. Нас відключає Чернігівобленерго, а ми в Київській області. І я розумію, що ми не зовсім рідні для Чернігівобленерго. Чи так? Ну, я б так не сказав. Ми їхні споживачі, а ми їм платимо кошти. Так. Тому Чернігівобленерго взагалі не зацікавлений у відмиканні нам електроенергії. Я світло, тому, ми їм платимо. Звичайно. Нема світло, ми ж не платимо. На жаль, це просто така ситуація, з електроенергією в державі. Дякую вам, дякую. Я сподіваюся, що ця зустріч дала вам відповіді на всі запитання. Ну, не на всі, я розумію. Ще раз нагадуємо, що для того, щоб вияснити, до якої групи ви відноситесь, просто два дні понаблюдайте за своїми домами, заставте графік відключення вашої квартири персональної, ви тоді розумієте, до якої групи ви відноситесь. А уж по групам там відключення, це вже нікуди не дінешся, воно є і воно стабільне. Дякую. Всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Дякую, до побачення.